надзвукові та надскладні цілі для протиповітряної оборони. Ракети, випущені з Криму, напередодні долетіли до Києва за лічені хвилини. Не встигла і пролунати сирена. Експерти припускають, росіяни могли атакувати «Оніксом М» або «Цирконом». Ракети збили, але до завершення експертизи уламків офіційної інформації, які саме були ракети, немає. Утім, навіть уламки ракет наробили лиха, упали на навчальний заклад та пошкодили будинки навколо. Наслідки атаки бачив Руслан Смещук. Столиця, ранок напередодні, різні райони міста на обох берегах Дніпра під ударами російських ракет. Оце така яма. Ось земля на кришах, на друзі земля. Найсильніші руйнування у центрі міста. Тут російська ракета влучила в освітній заклад. Всередині були люди. Ми з речами спускались і ми не встигли просто. Воно відбулося настільки швидко, що ми тільки, вже коли воно вибухнуло, ми тільки присіли у коридорі з речами і вже пішла купа диму і почали перепитувати, хто живий, хто не живий, і почали виходити на подвір'я. Невдовзі на місці розпочалася рятувальна операція. За попередньою інформацією, під уламками можуть бути люди. Маємо зруйновану триповерхову адміністративну будівлю, як ви можете бачити, це була спортивна зала. Розбирають завали конструкції, на місці працюють всі відповідні служби. Також, окрім рятувальників, тут працює КАРС, медики, Національна патрульна поліція України. Поранення в результаті отримали і люди, що були всередині будівлі, і перехожі, що йшли в цей час по вулиці. Також зачепило прилеглі будинки та десятки авто. Сусідня п'ятиповерхівка майже вся без вікон. Місцеві розповідають, все відбулося так швидко, що часу зреагувати майже не було. У нього головне вікно, там повністю все вибито, там пішла зерна волна. Я нічого не пряталася, я не встигла. Була в телефоні пілікну, і одразу пішла в зрив. Я нічого не встигла зробити. Моментально був зрив. Нічого я не встигла. Нічого, все вибито. Всі живі, здорові, всі спаслися. А це у вас? І там два котики. Дві кошки. Злякалися, знайшли. Ірина лишилася без житла на найближчі дні або тижні. Головне, каже, що родина та її коти живі. Як київлянка, ми знайдемо до ночі? Я спокійно спав. Потім дали тривогу. Я так з просоння казав, знову там щось, якийсь міг-31К вилетів. Пішов в телеграм, відкрив телефон і просто, ну, дуже сильно, я не знаю, як сказати, ну, бавовно. Тато одразу вискочив на вулицю подивитися, що сталося, бо ми думали, що це зовсім поряд. Потім він пішов сюди, набрав мене і каже, що тут будівлі нема. Михайло живе поблизу, в руках у нього безпечний уламок ракети. Хлопець розповідає, це вже не перший прильот в його районі. Тут шахети теж були, у нас через будівлю впали уламки, згоріло 3 машини там. Але попри цей російський терор і жах, кияни все ж зберігають спокій. Мені 84 роки, то що мені вже може бути страшно? Я вже йду напрямую і гуляю, коли взриви і нет взривів, вихожу на вулицю і гуляю. Вже такий возраст, розумієте, що мені вже не страшно, я вже життя прожила. Відомо, що росіяни били балістичними ракетами, 2 вдалося збити. В результаті поранення отримало щонайменше 10 людей, серед них дитина. У 3 районах міста пошкоджені житлові будинки, адміністративні будівлі та автівки. Руслан Смещук, Валентин Беліч, подробиці телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.